Миколаїв, колодязна 35А. Одразу видно, що в цьому під'їзді живе художниця. Дивіться, який цікавий сюжет. Ось виходиш з квартири, буквально робиш один крок і дивишся, а там дзеркало, і хочеться в нього заглянути. Але ж насправді то не дзеркало, то картина, намальована на стіні. Пейзажі, натюрморти та анімалістика прикрашають на сьомому поверсі стіни, двері ліфта і навіть сміттєпровід. Усі зображення створювала Тетяна Байтюк. Цій картині 10 років. Вона одна з найперших. Двометрові малюнки є і на шостому та п'ятому поверхах. Дуже багато людей ходять з дітьми на прогулянку і проходять кілька поверхів. Діти про кожну тваринку розкажуть, покажуть, до кожної доторкнуться. Мисткиня почала малювати у 10 років. Профільної художньої освіти немає. Любов до пензлів та фарб їй прищепили батьки. Майстерності досягла завдяки власним зусиллям. Чим більше ти малюєш, тим у тебе більше виходить. Колись один знайомий художник сказав, якщо 100 картин на рік намалюєш, тоді буде швидше. Але він не зазначив, скільки це буде в квадратах. В цьому домі розмалювала 40 метрів квадратних. Тетяна часто долучається до соціальних проєктів, прикрашає дитячі майданчики, будинки. В процесі створення зображення використовує ґрунтовку, сатингіпс, водоемульсійну фарбу, барвники та лак. Раніше всі матеріали купувала сама. Зараз допомагають сусіди та меценати. Щось залишилось від ремонту, хтось мені віддав якісь барвники. Припустимо, там теж робили ремонт. Їм вони не потрібні, а я завжди знайду їм застосування. Говорить, що натхнення приходить неочікувано. Малює, коли має час та настрій. Хочеться створити ілюзію того, що ти тут, але через стіну ти вже переносишся в інший світ. Нам всім подобається. Нам всім подобається. Ми хочемо, щоб вона на всіх поверхах розмалювала. Ми їй допоможемо в цьому. Ви ж бачите, як все гарно. А ось ця картина між першим та другим поверхами. Є у нас чоловік в під'їзді, він робив перші поверхи. А потім, коли дійшли до тієї стіни, де зараз розпис, він прийшов і попросив. Тетяна, там балка залізна, ми її нічим перекрити не зможемо. Вона все одно проявить іржу або ще щось. У мене була декоративна шпаклівка, я зробила. Тобто спільними зусиллями той, хто хоче робити, він буде робити. Не треба ходити далеко, треба почати з себе, прикрашати якось своє життя, те, що навколо нас. Те, що навколо нас.